Діаманти комуністичного інтернаціоналу, або як більшовики вербували американських політиків. Наскільки великим був вплив Сталіна на світовий істеблішмент? Велика депресія 30-х та голодний марш незадоволених, як Кремль каламутив воду в часи американської економічної кризи. Хто такий Джон Рід і за які заслуги разом з багатьма іншими комуністами він похований на Красній площаді? Свободу Анджелі Девіс – чорношкіра афроамериканка, яка стала героєм совєтської пропаганди та московським агентом впливу. Ленінська премія, зустріч з Брежнєвим і нова ікона для совєтських трудящих. Видна американська общественная деятельниця, член ЦК Компартії Соединенных Штатов Америки Анджела Девіс, приехавшая в Советский Союз, несколько дней гостила в Ленинграде. Смольный. Комната Владимира Ильича Леніна. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». Сьогодні маємо надзвичайно цікаву та актуальну для сьогоднішніх днів тему. Ми говоримо про те, як Росія століттями впливала на політику США. Будувала там комунізм і комуністичну партію, скуповувала чиновників та простий люд, організовувала акції протесту та страйки. Якщо ви думаєте, що усі перелічені процеси відбувалися вже у новітній історії, то глибоко помиляєтеся. Підривна діяльність більшовиків проти ненависних американців стартувала одразу після жовтневого перевороту, коли до влади прийшов Ленін із посіпаками. Через штаб світової революції комуністичний інтернаціонал у підривну діяльність на світовій арені совєтські спецслужби вкладали величезні, божевільні на той час кошти. І вони працювали дуже добре. Мало хто знає, але вже на початку 40-х комуністична партія Америки налічувала 100 тисяч членів. Це була така доволі серйозна політична сила, яка планувала перетворити США на робітничу селянську республіку. Втілити у життя ці плани, звісно, не вдалося, але от багато чого іншого росіяни таки зробили. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Анджела Девіс. Зараз це ім'я швидше за все глядачам каналу нічого не говорить. Але от у 70-х усе було геть по-іншому. Чорношкіра американка буквально не сходила шпальт совєтських газет та телебачення. Вона приїжджала в СССР на відпочинок, отримала статус почесного доктора МГУ Московського державного університету. Носила червону піонерську краватку, зустрічалася з Терешковою, Брежнєвим та іншими комуністичними діячами. А на її підтримку виступали тисячі працівників численних заводів та фабрик. «Свободу Анджелі Девіс» – це був найвідоміший пропагандистський заклик тих часів. А вона сама стала справжньою зіркою совєтської пропаганди. Як ви себе чувствуєте тут? В общем, неплохо. Я впервые приехала в Москву зимой и думала, что мне довольно трудно будет привыкнуть к вашим холодам. Оказалось, что морозы не так страшны. Я приехала как раз в дни, когда у вас было около 40 градусов, но потом, как вы знаете, в Москве потеплело. Не думайте, що така популярність була лише у Совєтському Союзі. Анджела без перебільшення була знаменитою у всьому світі. Їй присвячували пісні, а тисячі жінок наслідували зачіску та стиль одягу. І це не дивно. Хоча б тому не дивно, що за підрахунками Центрального розвідувального управління Америки 5% від усього бюджету, який СССР виділяв на пропаганду за кордоном, було скеровано саме на її медійну розкрутку. Ми не знаємо, яка це сума, але можемо підозрювати, що немала. Вкладені рублі, особливо в країні, де переміг атеїзм, допомогли створити з Анджели нову ікону – ікону мучениці та жінки, що потерпає від імперіалістичного гніту. Бути комуністом в Соєднаних Штатах Америки, в країні, яка є оплотом імперіалізму, нелегко. Поліція все время мене преследує. Например, как раз сейчас, конечно, под фальшивым предлогом ведется судебный процесс, возбужденный полицией города Окленда, где я живу. Я могла бы назвать также другие примеры, рассказать о взрывах бомб, которые подкладывались в помещение, где я выступала. Это относится не только ко мне лично, но и к моим товарищам, американским коммунистам. Тож ким була ця Анджела Девіс, який стосунок до московських агентів впливу
має ця чудова кучерява жінка. Розповідаю. Анжела Девіс народилася у 1944 році у місті Бірмінген на південному сході США. Її батько викладав історію у середній школі, але потім придбав автозаправку та зайнявся бізнесом. Мати працювала вчителькою початкових класів. Спершу дівчина також мріяла стати педагогом, але раптово захопилася ідеями Маркса і навіть вступила у марксистський гурток. Зокрема, у юності потоваришувала з донькою американського комуніста. Трішки згодом ми розповімо, що робили комуністи в Америці і звідкіля вони взагалі там взялися. Цікавий факт, коли Анжела з'явилася на світ, то минуло лише 7 років з моменту смерті останньої темношкірої американської рабині Саллі Сміт, яку работоргівці викрали у дитинстві з рідного села. Акцент на рабстві робимо спеціально, оскільки Алабама, де росла Анжела, належала до так званої коаліції Півдня, котра до останнього виступала проти свободи для невільників. Власне, рабом був і прадід дівчини, а її дитинство та юність минали під акомпанемент терактів, які влаштовував знаменитий Куклукс-Клан. Зокрема, расисти неодноразово обстрілювали та підпалювали будинки, у яких мешкали афроамериканці. Анжела усе це знала, пам'ятала, і згодом саме це мало вплив на подальше життя та кар'єру улюблениці СССР. Отже, після школи у 19 років героїня нашої розповіді вирішує продовжити навчання у Європі. Спершу вона відправляється у Францію, а згодом у Німеччину, де бере активну участь у діяльності Соціалістичного союзу студентів. Далі політичні та історичні процеси, які проходили у Сполучених Штатах Америки, зокрема вбивство Мартіна Лютера Кінга, складається так, що вона повертається додому і розпочинає боротьбу за права афроамериканців. А ще вирішує вступити в Комуністичну партію Америки. Приблизно у той період знайомиться з чорними пантерами, ліворадикалами, які боролися проти расизму. Вступила в Каліфорнійський університет і після закінчення вузу працювала у ньому, викладаючи філософію. Але тут сталася халепа. Її членство у комуністичній партії не влаштовувало керівництво університету і владу штату. Відтак, за особистою вказівкою губернатора, яким на той час був майбутній президент США Рональд Рейган, її звільнили із займаної посади. І в цьому не було нічого дивного, бо кінець 60-х – це розпал холодної війни, протистояння між Америкою та СССР. І в той період комуністів у США не надто толерували. Зроблю коротку ремарку і нагадаю, що у холодній війні саме Рейган зіграв ключову роль. Він розпочав безпрецедентний тиск на комуністичну імперію, розташовував у країнах Західної Європи американський ядерний арсенал. У своїй легендарній промові проголосив СССР імперію зла та перейшов до прямої конфронтації з комуністами. Гонки озброєнь і підтримки антикомуністичних рухів по всьому світу. М'яко кажучи, недолюблював комуністів і пізніше промовив такі слова. Багато років тому я почув вислів одного молодого батька у Каліфорнії. Я краще побачу, що мої маленькі дівчатка помруть зараз, все ще вірячи у Бога, ніж вони будуть рости при комунізмі і помруть колись пізніше, більше не вірячи у Бога. Отже, залишившись без роботи, Анжела Девіс усю свою енергію спрямовує виключно на правозахисну діяльність. Всіляко захищає та відстоює права темношкірих. Паралельно зближується з членами руху «Чорні пантери». І тут кілька слів варто сказати, ким були «Чорні пантери». На відміну від Мартіна Лютера Кінга, ця радикальна організація виступала за збройні форми боротьби, а в своїй діяльності орієнтувалася на ідеї такого собі Малкольма Ікса, одного з найвпливовіших афроамериканців у світовій історії. Ось ви можете побачити його фото. Малкольм Ікс був ісламським проповідником, що сповідував чорний расизм, антисемітизм та культ насилля, і навіть закликав створити окрему державу для темношкірих. Стверджував, що для досягнення цих цілей можна і треба використовувати зброю. До речі, учасницею «Чорних пантер» в юності була мама зірки реп-музики Тупака Шакура, а сам він неодноразово зізнавався у любові до організації.
Зрозуміло, що, зважаючи на усе сказане, члени радикального руху час від часу опинялися в полі зору правоохоронців. Інколи безпідставно, а інколи цілком заслужено. У якийсь момент Анджела Девіс стала адвокатом одного із учасників угрупування – Джорджа Джексона, якого разом з іншими темношкірими звинувачували у вбивстві охоронця в'язниці Соледад. Справа була резонансною, і трійку хлопців, які проходили по ній, навіть встигли охрестити соледадськими братами. Спершу Анджела лише відстоювала інтереси Джексона у суді, а згодом донестями закохалася у свого підзахисного. Переломним стало 7 серпня 1970 року. Тоді молодший брат афроамериканця, озброєний пістолетом та дробовиком, разом із друзями увірвався на судове засідання, взяв у заручники кількох осіб та вимагав, щоб їх обміняли на підсудного. У нападника нічого не вийшло, бо його швидко ліквідували копи. Разом з ним загинуло і кілька заручників, а суддя Хейлі отримав поранення та залишився паралізованим до кінця життя. І ось на цьому етапі сюжетна лінія робить різкий поворот. Виявляється, що дробовик, з яким Джонатан-молодший з'явився на суді, був куплений та зареєстрований на ім'я комуністки Анджели Девіс, а за каліфорнійськими законами власник зброї стає співучасником злочину. Знаючи це, чорна пантера комунізму вирішила сховатися від правосуддя, і її на рівні з найбільш небезпечними злочинцями оголосили у федеральний розшук. З тих часів збереглися листівки, які копи розклеювали на вулицях та в приміщеннях. За якийсь час втікачку вдалося впіймати у Нью-Йорку, її відправили у в'язницю. Це миттєво започаткувало світовий рух з визволення. У США та Європі проходили численні мітинги на підтримку чорношкірої, а в СССР її ім'я стало символом боротьби з капіталізмом, такою собі комуністичною іконою, оскільки саме совєтські комуністи найбільш щедро підкидали дрова у пропагандистські полум'я, і ці дрова називалися рублями. Звісно, що Москва робила усе це не просто так, а переслідувала свої меркантильні інтереси, трубила на увесь світ, яка несправедлива і расистська Америка, як вона упереджено ставиться до комуністів і готова піти на все, лише б насолити ідеологічним ворогам. Тоді ж з'явилося гасло «Свободу Анджелі Девіс». Школярі та трудящість усього Союзу писали листи на підтримку американської соціалістки. На екрани вийшов фільм «Наш друг Анджела», а в компанії за її звільнення брав участь увесь Совєтський Союз. Ось знакове фото – мітинг на московському шинному заводі. Її згадували усюди, де тільки могли – на радіо, телебаченні, в газетах, на партійних зборах і шкільних лінійках. Абсурд того часу у своїй пісні обіграв Висоцький, ліричний герой якого зізнається, що «і в бреду все смотрел передачі, все заступався за Анджелу Девіс». Розголос та гучна кампанія дала свої результати. Через рік та 4 місяці Анджелу Девіс таки звільнили, оскільки суд не зміг доказати причетність жінки до теракту в суді. Як ви думаєте, що вона зробила першим ділом? Правильно, відправилася в поїздку по соціалістичних країнах, які найбільше її підтримували. Приїхала до Москви, гуляла по Красній площаді і понесла вінок до мавзолею Леніна. Це фактично був один з основних пунктів візиту. А ще не шкодувала слів і в численних інтерв'ю розповідала Homo Sovieticus, яка нещасна, несправедлива і злиденна Америка. У нас огромное число безработных. У нас не гарантировано право на медицинское обслуживание населения. Люди умирают, поскольку у них нет средств для оплаты медицинских услуг, потому что растет стоимость этих услуг. Молодым людям невозможно поступить в высшие учебные заведения, опять-таки из-за высокой стоимости платы за обучение, 6-7 тысяч долларов в год. И потом правительство США нарушает права человека не только внутри страны, но и на международной арене. Оно оказывает военную помощь фашистским режимам. Вам це нічого не нагадує? Якщо так, то не соромтеся, напишіть про свої думки у коментарях. Я ж лише додам, що комуністичну імперію американ
Франка відвідувала не один раз. Вона була там зіркою і в 1979 році навіть отримала престижну міжнародну ленінську премію за укріплення міра між народами. Пройшло торжественне собрання, посвященное врученню міжнародної ленінської премії за укріплення міра між народами лідеру антивоєнного движения і борцу за права негрів в США Анджелі Девіс. Ресурс у розкрутку темношкірої американки був вкладений не просто так. Вона стала членом ЦК Компартії США і двічі балотувалася на пост віце-президента цієї країни. Разом з нею на посаду президента США свою кандидатуру висував і лідер американських комуністів Гас Холл. Особа також дуже цікава і неоднозначна. Вчився в СССР, організовував різноманітні страйки, які завершувалися розстрілами і навіть смертями. Був затриманий з матеріалами для виготовлення бомби. Відбував покарання у в'язниці за звинуваченням у намаганні повалити владу США за допомогою насильства. І ось цей Гас Холл та Анджела Девіс намагалися посісти найвищі посади в Америці. Таких спроб було кілька, але всі вони виявилися провальними. Скажімо, у 1980 році на виборах комуністи зуміли набрати лише 0,02% голосів. Американці виявилися людьми мудрими і на більшовицькі цінності не дуже велися. Але як бачимо, намагання проштовхнути своїх маріонеток на владний Олімп СССР робив наполегливо та неодноразово. Наприкінці 1980-х про Анджелу Девіс поступово перестали згадувати в пресі, а згодом і зовсім забули. Імперія сама розпадалася, і їй вже було не до неї. Друзі, це була лише одна, але доволі показова історія, а таких є багато. Далі ми розкажемо вам, як ще у 1919 році совєтські спецслужби окопалися в Америці та вели проти неї ідеологічну боротьбу. Як намагалися захопити там владу, це буде за хвильку. Якщо ж вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою 70% людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс Buy Me Coffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Ви круті, бо поділилися з нами частинкою своєї енергії. Також підписуйтесь і на наш телеграм-канал. Ми виставляємо там багато матеріалів, яких немає на Ютубі. Отже, заслані більшовицькі казачки з'явилися в Америці разом з комуністичною партією та прийшли туди ще у 1919 році, тобто за 2 роки після жовтневого перевороту. Цю політичну силу в США створили Джон Рід, про нього ми скажемо кілька слів пізніше, та Чарльз Рутенберг, які були безпосередніми учасниками подій в Петербурзі і не раз зустрічалися з Леніним та Троцьким. Звісно, що Комуністична партія Америки входила до складу Комінтерну – міжнародної організації, яка керувалася Кремлем та знаходилася під повним контролем іноземного відділу НКВД. Про цю структуру можна розповідати багато, особливо про терористичні акти, які вона робила по ліквідації своїх політичних ворогів, а також як вона оперувала неймовірно великим бюджетом. А звідки він брався? А все знову ж таки дуже просто. Наприклад, одне із джерел прибутку – це були церковні коштовності. Усі ми знаємо, що як тільки більшовики прийшли до влади, то одразу оголосили війну релігії. І в рамках цієї боротьби розпочали вилучення з храмів виробів з дорогоцінних металів та коштовних каменів. Вилучали старовинні ікони, золоті та срібні чаші, дзвони і все, що мало неабияку вартість. Усе реквізоване у святинях майно йшло на поширення комунізму у світі. До речі, ми плануємо зробити спеціальний випуск про те, як більшовики воювали з Богом та релігією. Напишіть, чи вам було б цікаво його подивитися. І ми продовжуємо. Отже, вже у 1921 році газета «Нью-Йорк Таймс» опублікувала матеріал про величезні кошти, які вкладали більшовики у розпалювання світової революції. Звісно, що тоді купівельна спроможність валюти була в рази вищою, але щоб було розуміння ситуації, я все ж таки зачитаю коротенький уривок з цього матеріалу.
Тільки за минулий рік, як нам стало відомо, на рахунки більшовицьких лідерів надійшло. Від Троцького – 11 мільйонів доларів один тільки банк США, 90 мільйонів швейцарських франків у швейцарський банк. Від Зіновьєва – 80 мільйонів швейцарських франків у швейцарський банк. Від Урицького – 85 мільйонів швейцарських франків у швейцарський банк. Та від Дзержинського – 80 мільйонів швейцарських франків. Від Ганецького – 60 мільйонів швейцарських франків і 10 мільйонів доларів. Від Леніна – 75 мільйонів швейцарських франків. Тут мова йде лише про валюту і банківські рахунки, але був ще необлікований тіньовий бюджет, коли політиків, лідерів, профспілок та владу підкуповували безпосередньо коштовностями, які возили кур'єри. І тут доволі показовий випадок, коли засновника Комуністичної партії Америки Джона Ріда затримали у Фінляндії з великою сумою грошей та діамантами, коли він повертався з Совєтської Росії додому. Скандал вдалося залагодити лише завдяки особистому втручанню Ульянова Леніна. Зараз ми продовжимо, але я обіцяв трішки розповісти, хто такий Джон Рід. Отже, це був американський журналіст, який один з перших відвідав Совєтську Росію. Навіть був у день самого більшовицького перевороту. Став активним прихильником нового більшовицького уряду. Переводив новини та укази про його роботу на англійську. Пізніше про свій досвід життя в Росії написав книгу «10 днів, що потрясли світ». Повернувшись в Америку, Джон Рід почав активно агітувати за ідеї марксизму-ленінізму. Для цього їздив з виступами усіма американськими штатами. Неодноразово притягувався до відповідальності за звинуваченням у антиамериканській діяльності, а пізніше став засновником Комуністичної партії та вів підривну роботу. Але усе російське вбиває. Повернувшись назад в СССР, щоб зібрати матеріали для нової книги, він підхопив там висипний тиф і помер від нього. Річ у тім, що комуністи хотіли захопити світ, але не могли впорядкувати в країні санітарну ситуацію. І у 20-х роках там дуже стрімко поширювалася епідемія тифу. Зокрема, його масово переносили в Оші. Молода совєтська влада навіть тиражувала спеціальні пропагандистські плакати, у яких ішлося «Вож і смерть, друзья, приятелі». За палку любов до більшовизму Росія віддячила Ріду сповна. Його поховали поблизу Кремля. Але ми повертаємося до Америки. Отже, заснувавши там свою партію, комуністи постійно хитали ситуацію та каламутили воду, фінансували різноманітні рухи та акції протесту. Наприклад, одна з них – це «Голодний марш». Через економічну кризу, що почалася у жовтні 1929 року, відомо як Велика депресія, багато американців раптово втратили роботу та джерела доходів. Комуністи одразу ж вирішили це використати як привід для нагнітання ситуації. На початку 30-х років вони організували голодні марші в 75 містах Сполучених Штатів Америки. Часто більшість у таких походах складали афроамериканці, які першими втратили роботу, а відтак і засоби до існування. І виглядало це дуже цинічно, бо насправді у той час ніяким голодом у США і не пахло, а от саме в 32-му році в СССР від нього вмирали мільйонами. Взагалі, у кризові 30-ті комуністи запам'яталися своєю найбільшою активністю. Вони організовували страйки та демонстрації, могли вивести на вулиці до 1 мільйона людей. Партія займалася вербуванням агентів для совєтської розвідки і збором інформації. На московські спецслужби, як свідчать документи, працювало чимало американців. Сотні тамтешніх комуністів вчилися у міжнародній ленінській школі у Москві, де їм викладали марксизм-ленінізм, совєтську історію та інші предмети. Взагалі Кремль робив усе для совєтизації Америки, активно займаючись пропагандою своїх успіхів та запрошуючи в Україну відомих людей, які пізніше розповідали про нове суспільство. З цією ж метою СССР взяв участь у всесвітній виставці, що пройшла у 1939-му у Нью-Йорку, витративши на це величезні кошти. Совєтський павільйон вражав розмірами грандіозної 24-метрової скульптури робітника з рубіновою зіркою у руці, що нагадувала американську статую свободи.
фрагментом станції метро Маяковська у натуральну величину, а також величезним 4-метровим макетом Палацу Совєтів, який у планах мав перевершити на той час найвищий будинок у світі – хмарочос Empire State Building у Нью-Йорку. Виставка переконувала відвідувачів у швидкій перемозі СССР у змаганнях з Америкою і додавала робітничо-селянському суспільству нових прихильників. Вже на початку 1939 року Компартія США налічувала 100 тисяч членів. Це була така доволі серйозна політична сила. Усі старання не були марними. Пізніше товариш Сталін через своїх агентів активно впливав на американську політику. Причому ці процеси тривали і після його смерті, коли за справу взялося КГБ та ГРУ. Субсидії Компартії США тривали до кінця 80-х, коли генеральний секретар Гас Холл у 1988 році залишив розписку в отриманні 3 мільйонів доларів. Друзі, з вами був канал «The Documentalist». Сьогодні ми говорили про те, як Росія та комуністи впроваджували своїх агентів впливу в американське суспільство. Усе це починалося понад 100 років тому, але якщо проаналізувати події сьогоднішніх днів, то виглядає, що московська агентура і досі має в США доволі міцні позиції. Якщо вам сподобався наш випуск, то підпишіться на канал чи підтримайте нашу команду донатом. Щасти, зустрінемось!